корпорації Rheinmetall вважає, що Сполучені Штати Америки відмовлять у допомозі Європі в разі конфлікту. Якщо ситуація на європейському континенті виявиться в повномасштабний збройний конфлікт, вважає гендиректор компанії Армін Папергер, то США зосередяться на Азії. Тоді Європа опиниться в повній самотності. От генеральний директор провідного німецького військового гіганта Rheinmetall заявив, що в разі повномасштабного конфлікту США відмовиться. Напевно, він має також на увазі те, що, можливо, прийде до влади Трамп, який теж грозився не допомагати, навіть заохочував Росію атакувати ті країни, які мало виділяють на оборону в Альянсі. Нагадаю вам, що по 2% мали би члени Альянсу виділяти на оборону, віддавати такі кошти щороку. Не всі це робили, в тому числі і Німеччина цього не робила. Ну, але Rheinmetall – це та компанія, яка активно намагається працювати на українському ринку. І це дуже добре, тому що вони заявили про будівництво кількох заводів, які будуть виробляти і снаряди, які будуть виробляти і бронетехніку. Якщо говорити про бронетехніку, нагадаю вам, що міністр оборони Франції Ле Корню заявив, що Україні нададуть 100 бронемашин, які в них є на озброєнні, які вони хочуть списувати. Вони старенькі, але вони дуже хороші. Їм десь орієнтовно по 40 років. ВАБи називаються. Але вони колісні, маневрені і дуже хороші. Відповідно, можемо їх використовувати. Окрім цього, нагадаю вам, що Франція також передасть ракети Астер-30. Це до установок СМПТ, це є аналог Петріотів, і це дуже і дуже хороша новина. І на завершення цього блоку про допомогу нагадаю вам, що представники Rheinmetall також сказали наступне, що вони готові виробляти все озброєння, яке необхідне, в тому числі і для України. Єдине, що потрібно, це контракти від держави. Під цими словами ми розуміємо, це Олаф Шольц і його політичне рішення, що надати Україні ракети Таурус. Тому що, от скажуть вони, оборонні підприємства в Німеччині, що вони хоч зараз готові розгортати назад виробництво Таурусів. Лінійка для виробництва готова, її не потрібно робити з нуля. Все впирається в політичне рішення. Але те, як Німеччина нам допомагає протягом цього повномасштабного вторгнення Російської Федерації і як вони роблять потужні кроки на зустріч Україні, дуже сподіваюся, що це рішення буде прийнято. Давайте далі говорити про південь, про лівий берег, особливо і правий, Херсон, що там відбувається. З нами на зв'язку вже є Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергій, вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. Пане Сергій, продовжують окупанти, звісно, це не новина, на жаль, обстрілювати активно правий берег. Чим обстрілюють, що прилітає і чи активно використовують авіацію? Обстріли не припиняються, і останній день, останню добу знову констатують те, що ці обстріли посилились. Знаєте, постійно в повітрі лунає канонада, працюють і наші Збройні сили, відповідно контрбатарейно по лівому березі, обстрілюють і окупанти правобережну частину Херсонщини і застосовують авіацію. Знову таки 7 керованих авіабомб було за минулу добу випущено по правобережній частині Херсонщини. Збільшили окупанти застосування безпілотних літальних апаратів, які скидають вибухівку. Також за минулу добу було і застосування балістичних ракет по правобережній частині Херсонщини, і пошкоджено газову мережу. Тобто окупанти знову-таки поновили обстріли критичної інфраструктури, намагаються або бити по електромережам, або по газовим мережам, намагаючись зробити так, щоб припинити життєдіяльність обласного центру, правобережної частини Херсонщини, б'ючи по критичній інфраструктурі. Там навіть є населені пункти, які і досі знаходяться без світла, і поновити постачання світла наразі туди неможливо, тому що постійні обстріли не дають можливість навіть ремонтним бригадам наблизитись для того, щоб проводити ремонтні роботи. Тому ситуація складна, що і працює в тому числі і артилерія. Тобто можна констатувати так, що абсолютно з усіх видів зброї окупанти обстрілюють правобережну частину Херсонщини. Це авіація, безпілотники, артилерія і вже навіть балістика. Казалось би, балістика до Херсона, зазвичай окупанти обстрілюють там ті населені пункти,
які і міста, які знаходяться далі від лінії зіткнення. Але ж ми тут бачимо застосування вже балістики і по правобережній частині Херсонщини.